Вибух у приватному будинку в Житомирі. Поліція вже з'ясувала, розірвався сейф, у якому господар тримав зброю, мисливську рушницю та порох. А коли не зміг відкрити замок, вирішив зрізати його болгаркою. Як результат, 30% опіків тіла і спалена кімната. А до цього ще й адмінвідповідальність за неналежне зберігання зброї. Вибухнуло ось у цьому будинку. Сусіди кажуть, близько 10-ї ранку почули два потужні хлопки, а згодом побачили, як з вікна на другому поверсі йде дим. Микола Олексійович живе поруч. Він першим кинувся до сусіда, аби дізнатися, що сталося. Сильний зрив, один після другий. От я вискакую звідти, тут дим, все його закрив. Поки біг до подвір'я сусіда, з вікна уже палало. На порозі побачив сусіда, одяг на ньому увесь обгорів. Він попечений, ну він ще був в істериці, він ще не чувствував. Він мені казав, що Коля каже, я, мене ока нема. Чоловіка забрала швидка, у нього опіки обличчя та рук, розповідає дружина. Ну, сказали чекати, нічого, зараз нормальному, глаз, думали, що пошкоджений, просто опіки, сказали, жить буде. Уже з лікарні чоловік розповів їй, що хотів відкрити сейф, де зберігалася мисливська рушниця, але замок зламався, тоді він вирішив розрізати дверцята сейфа болгаркою. В сейфі було заражене ружьо і стояли боєприпаси, ну, і порох там такого чуть-чуть знаходився. Кімната, де стався вибух, вигоріла ущент. Уся стеля посічена осколками. У поліції теж припускають, що іскра від болгарки, якою господар намагався розрізати замок, потрапила у порох. Власник мисливської зброї проводив якісь роботи за допомогою електроінструменту, болгарки із сейфом, де зберігалася зброя, де зберігалися набої до неї. В результаті таких дій і стався вибух, а потім загоряння. Усі обставини наразі з'ясовує поліція. А сам власник сейфа, окрім опіків та стресу, може понести ще й адміністративну відповідальність за порушення правил зберігання зброї. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор 2+2.